Характерник представляє вашій увазі оповідання гідемопассана Жага. Спокійне море виблискувало ледь колиса припливом, І весь гавр дивився з молу, як заходять у порт кораблі. Їх було видно ще здалеку, і їх було багато. То великі пароплави, оповиті димом, то вітрильники, яких тягнули майже невидимі буксири, з піднятими в небо голими щоглами, що скидалися на безлисті дерева. З усіх кінців обрію збігалися вони до вузького гирла молу, що поглинав ці чудовиська. А вони стогнали, гарчали, свистіли, випускаючи струмані пари, ніби важко надсадно дихали. Двоє молодих офіцерів походжали по молу, заповненому людьми. Вони віддавали честь, відповідали на вітання, іноді зупинялися, щоб де з ким побалакати. Раптом один з них, вищий, Польда Прісель, стиснув руку своєму товаришеві Жанові Ренольді, і прошепотів Глянь, ось пані Пуансо. Добре придивись. Запевняю, що вона пускає тобі бісики очима. Вона йшла під руку зі своїм чоловіком, багатим судновласником. То була жінка сорока років, ще дуже гарна, трохи огрядна, але завдяки цій приємній повноті, свіжа, як у двадцять літ. Поміж друзями її називали богиня за горду ходу, великі гарні очі. За шляхетність усієї її зовнішності, вона була бездоганна, ніколи підозра не торкнулася її життя. Її ставили за приклад як чесну і просту жінку, сповнену такої гідності, що жоден мужчина не смів думати про неї. І ось уже цілий місяць Польда Прісель запевняв свого приятеля Ренольді, що пані Пуансо. Ніжно поглядає на нього. Будь певний, я не помиляюся, наполягав він. Я добре бачу вона кохає тебе палко, як цнотлива жінка, що ніколи не кохала. Сорок років страшний для чесних жінок вік, якщо вони чуттєві, тут вони шаленіють і роблять дурниці. Ця жінка вже вражена коханням, мій любий, вона вже падає, як поранений птах, і впаде в твої обійми. Та ось вона, дивись. Назустріч їм ішла висока жінка з двома дочками дванадцяти і п'ятнадцяти років. Побачивши офіцера, вона раптом зблідла. вона палко дивилася на нього, і, здавалось, нічого більше довкола себе не бачила ні дітей, ні свого чоловіка, ні натовпу. Вона відповіла на привітання молодих людей, не опустивши очей. Які зайнялися таким вогнем, що врешті сумнів закрався в голову лейтенанта Ренольді. А приятель його прошепотів Я був певний цього. Тепер ти побачив вона все ще ласий шматочок сто чортів. Але Жанна Ренольді зовсім не вабила світська інтрижка. А що він не був шукачем любовних пригод, то насамперед бажав спокійнішого життя. І вдовольнявся випадковими знайомствами, які завжди трапляються молодій людині. Та сентиментальність, ті знаки уваги й любові, яких вимагає добре вихована жінка, наганяли на нього нудьгу. Хоч які були легкі кайдани, що їх накладають такі от пригоди, ці кайдани лякали його, він міркував так наприкінці місяця я буду ситий по саму зав'язку. А наступні шість місяців доведеться терпіти з чемності, до того ж його лякав такий розрив з неминучими сценами, натяками, на бридливістю покинутої жінки. Він уникав зустрічі з пані Пуансо. Аж якось увечері опинився він поруч з нею за столом на званому обіді і безперервно відчував на своєму обличчі, у своїх очах. У самому серці, палкий погляд своєї сусідки. Їхні руки зустрілися і майже мимоволі зімкнулися в потискові. То вже був початок зв'язку. Він знову побачив її і знову не самохідь. Він відчував, що його кохають. Він розчулився, охоплений якоюсь гордовитою жалістю до несамовитої жаги цієї жінки. І він дозволив себе божествити, будучи й далі тільки гречнем і твердо сподіваючись залишитися таким самим і в своєму почутті. Якось вона призначила йому зустріч, щоб, як говорила, вільно побалакати, але вона раптом знепритомніла впала йому в обійми, і йому мимо волі довелося стати її коханцем. Це тривало півроку. Вона кохала його нестримно, шалено. Поневолена цією несамовитою пристрастю, вона ні про що більше не думала вона віддалася йому цілком тіло, душу, добре ім'я, становище, щастя все кинула вона у те полум'я свого серця, як колись кидали у жертовний вогонь коштовності, а йому давно вже все остогидло. І він з жалем згадував про свої легкі перемоги красення офіцера. Але він був зв'язаний, його утримували, він почував себе в'язним. щохвилі вона говорила йому Я все тобі віддала, чого тобі ще треба. І йому дуже хотілося відповісти Але ж я нічого у тебе не вимагав, і прошу тебе візьми назад те, що ти мені дала. Не турбуючись, що її можуть побачити, ославити, занапастити, вона щовечора приходила до нього ще більш збуджена, вона кидалася йому на шию, стискала його в обіймах, мліла від палких поцілунків, які страшенно надокучали йому. Він казав змученим голосом Стривай, будь розсудлива. Вона відповідала Я кохаю тебе, падала навколішки. І довго, розчулено милувалася ним. Зрештою, під цим настирливим поглядом він не тямився і намагався підвести її. Годі, сядь, поговоримо. Вона шепотіла Ні, залиш мене, і сиділа й далі біля його ніг у якомусь захваті. Він говорив своєму приятелеві Апріселю. Знаєш, я просто поб'ю її. З мене досить усього, досить. Треба покласти цьому край, і то зараз же. Потім додав, Що ти мені порадиш? Той відповів Поровизнею. Ренольді, знизавши плечима, заперечив Добре тобі казати. Думаєш, так легко розійтися з жінкою, яка катує тебе увагою, мучить запобігливістю, переслідує ніжністю. Має одне на думці подобатися тобі. І одну хибу, що віддалася тобі проти твоєї волі. Та ось якось уранці довідалися, що полк мінятиме гарнізон. Ренольді затанцював від радості врятований, врятований без сцен, без галасу, врятований, треба лише потерпіти два місяці, врятований. Увечері вона ввійшла до нього, збуджена ще більше, ніж звичайно вона знала страшну звістку. Не скидаючи капелюшка, вона схопила його за руки, нервово стиснула їх, дивлячись йому в очі, і сказала тремтячим, але рішучим голосом Ти поїдеш, я знаю. Спочатку в мене розривалося серце, потім я зрозуміла, що маю робити. Я більше не вагаюся. Я приношу тобі найбільший доказ любові, який може дати жінка. Я їду за тобою. Для тебе я кину чоловіка, дітей. Родину, я занапищаю себе, але я щаслива. Мені здається, що знову тобі віддаюся це моя остання і найбільша жертва. Я назавжди твоя. Холодний піт виступив у нього на спині, Глухе, страшне шаленство і безсилий гнів охопили його, проте він узяв себе в руки і байдужим тоном. З ніжністю в голосі відмовився від її жертви, спробував заспокоїти її, переконати, роз'яснити їй це безумство? Вона слухала його з презирливим посміхом на вустах, нічого не відповідаючи, дивлячись йому в обличчя своїми чорними очима. Коли він закінчив, вона тільки сказала Невже ти будеш таким негідником, одним із тих, Хто спокусивши жінку, потім кидає її при першій нагоді. Він зблід і почав умовляти її. Він вказав на неминучі наслідки подібного вчинку, що переслідуватимуть їх до самої смерті. Їхнє життя буде розбите. Вищий світ закриє для них усі двері. Вона рішуче відповідала то нічого не важить, якщо кохають. І раптом він не витримав. Ні, я не хочу. Чуєш, я не хочу. Я забороняю тобі. І зганяючи свою довгу злість, він висловив усе, що мав на серці. О, прокляття. Ти вже досить довго любиш мене проти моєї волі. Бракує тільки, щоб я забрав тебе з собою. О, ні, даруй! Вона нічого не відповіла, але по її блідому обличчю перебігла ледве помітна, болісна судома. Ніби всі нерви і м'яза її стягнулися, і вона пішла, не попрощавшись. Тієї ж ночі вона отруїлася. Протягом цілого тижня її вважали за пропащу, у місті плескали язиками, жаліли її, виправдовуючи її гріх силою жаги, бо ж почуття доведені до краю. Героїчні за своїм поривом завжди змушують пробачити те, що було б в іншому випадку гідне осуду. Жінка, яка вбиває себе, перестає, так би мовити, бути винною в перелюбстві, і незабаром виявилося, що всі осуджували і одностайно ганили лейтенанта Ренольді за відмову побачитися з пані Пуансо. Розповідали, що він покинув її, зрадив, побив. Полковник, пройнявшись співчуттям до неї, натякнув про це своєму офіцерові. «Поль Данрісель» прийшов до приятеля Чорт, забирай мій любий, не можна ж доводити жінку до самогубства, це підло. Той обурився і змусив замовкнути свого приятеля, який вимовив слово підлість. Вони билися на дуелі. Ренольді, навтіхо, всіх був поранений і довго лежав у ліжку. Вона дізналася про це, і, гадаючи, що він бився за неї, ще дужче покохала його, але прикута до ліжка, вона так і не побачила його перед від'їздом полку. Ренольді уже три місяці жив у Ліллі. Коли якось уранці прийшла до нього молода жінка, сестра його колишньої коханки, неспроможна подолати довгих страждань і розпачу пані Пуанса вмирала. Вона була приречена, безнадійна, їй хотілося побачити його один єдиний раз, перш ніж навіки склепити очі. Розлука й час угамували гнів і нехіть молодика. Він розчулився, розплакався і поїхав до гавра. Вона, здавалося, була при смерті їх залишили самих, і тут, біля постелів Марущої, яку мимовільно вбив. Його охопив напад страшного жалю. Він ридав, цілував її так ніжно й палко, як ніколи раніше не цілував. Він лепетав Ні, ні, ти не вмреш, ти видужаєш. Ми кохатимемо одне одного, кохатимемо завжди. Вона шепотіла Це правда? Ти кохаєш мене? А він угорі поклявся, пообіцяв чекати її одужання. І дуже розчулений цілував немічні руки бідної жінки, серце якої гарячково билося. На другий день він повернувся у свій гарнізон. Через шість тижнів вона приїхала до нього зовсім постаріла, неопізнанна і закохана ще дужче, ніж колись він розгубився і прийняв її, а потім тому, що вони жили разом. Ніби люди, поєднані законом, той самий полковник, котрий колись обурився на нього за те, що він покинув її, повстав проти таких неподобних взаємин, несумісних з добрим прикладом, який мали подавати в полку офіцери. Полковник попередив свого підлеглого, потім став з ним різкий, і Ренольді пішов у відставку. Вони оселилися у віллі на узбережжі Середземного моря, класичного моря закоханих. Минуло ще три роки. Вона посивіла. Ренольді, пригнічений ярмом, скорився і звик до цього настирливого кохання. Він уважав себе пропащою на вік людиною усяка надія на майбутнє, хоч би яка там кар'єра почуття втіхи чи радості. Усе це відтепер йому заборонено. І ось якось уранці йому подали візитну картку Жовер Пуансо, судновласник гавр. Чоловік. Чоловік, який досі мовчав, розуміючи, що не варто боротися з розпачливою впертістю жінки. Чого він хотів? Пан Пуансо чекав у садку, відмовившись увійти у віллу. Він речно привітався, не хотів навіть сісти на лавку в алеї, і заговорив докладно, не кваплячись. Пане, я не прийшов, щоб докоряти вам, я надто добре знаю, як усе сталося. Наді мною, над нами тяжіла якась якась лиха доля. Я ніколи б не турбував вас у вашому відлюдді, якби це не змінилися обставини. Я маю двох дочок, пане, одна з них, старша, кохає одного юнака, і він її кохає. Але родина цього хлопця не погоджується на весілля, посилаючись на становище матері, моєї дочки. У мене нема ні гніву, ні злості, але я дуже люблю своїх дітей, пане. І ось я приїхав просити вас повернути назад мою дружину. Сподіваюся, що тепер вона погодиться повернутися до мене, до себе. Що ж до мене, то я вдаватиму, що забув усе заради заради моїх дочок. У ренольді серце так і тьохнуло, його охопила шалена радість, як засудженого до смерті від свістки про помилування. Він промимрив Та, певно ж, певно, пане, я сам, повірте мені, певно. Це справедливо, цілком справедливо. Йому хотілося схопити цю людину за руки, стиснути в обіймах, поцілувати в обидві щоки. Він провадив далі Заходьте, вам буде зручніше у вітальні, я покличу її. Тепер пан Пуансо більше не відмовлявся і сів. Ренольді збіг на гору сходами, постарався заспокоїтися перед дверима і зайшов до коханки цілком спокійно. Тебе просили зійти вниз, сказав він. Хочуть щось повідомити про твоїх дочок. Вона підвелася Моїх дочок? Що? Що саме? Чи не умерли вони? Він відповів: Ні, але склалося важке становище, яке лише ти можеш розв'язати. Вона більше не слухала і швидко спустилася сходами. Дуже схвильований, він кинувся в крісло і став чекати. Чекав він довго, дуже довго. Потім, коли знизу почулися роздратовані голоси, він вирішив спуститися. Пані Пуансо, розлючена до краю, поривалася піти, але чоловік затримував її за сукню, повторюючи: «Та ж зрозумійте, ви занапащаєте наших дочок, своїх дочок, наших дітей. Вона вперто повторювала Я не повернуся до вас. Вражений Ренольді зрозумів усе, виступив уперед і запитав стиха як вона відмовляється? Вона повернулася до нього і, соромлячись говорити йому ти перед законним чоловіком, сказала: Ви знаєте, про що він просить мене? Він вимагає, щоб я повернулася під його дах. І вона посміхнулася з безмежною зневагою до цієї людини, яка майже навколішки благала її. Тоді ренольті, з рішучістю людини, доведеної до розпачу, змушеної вдатися до останнього заходу, і собі заговорив про захист бідних дівчат чоловіка. Коли він урвав промову, підшукуючи якийсь новий доказ, пан Пуансо, вичерпавши всі засоби переконання, пробурмотів, самохід звернувшись до неї на ти за давньою звичкою. Годі, дельфіно, подумай про своїх дочок. Окинувши обох зневажливим поглядом, вона кинулася до сходів, гукнувши Ви обоє, негідники. Залишившись на самоті, вони перезирнулися, однаково розбиті, однаково пригнічені. Пан Пуансо підняв свого капелюха, що впав на підлогу, стросив рукою порох з колін і, прощаючись з Ренольді, який проводжав його до дверей, промовив розпачливо. Ми з вами дуже нещасливі, пане, і пішов геть важко ступаючи. Кінець оповідання їдемо пасана жага. Для вас читав характерник. Запис здійснено у червні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.